скільки б можна було би телефонів мобільних пристроїв зарядити від неї одномоментно. Порядка 100 тисяч телефонів можна було б від нього зарядити. І ця ціль – це те, що ми називаємо 100% renewables. Сьогодні ми поспілкуємося з українським підприємцем, якого сміливо можна назвати піонером відновлюваної енергетики. Його компанія побудувала сонячні станції потужністю більше одного блоку Хмельницької атомної електростанції. Про нього навіть написав український Forbes. Отже, сьогодні ми у гостях у Сергія Шакалова та його компанії NES. Доброго дня. Доброго дня. До нас. Дякую. Розкажіть нам, будь ласка, що таке компанія NES і чому до вас настільки багато уваги? Ми досягли достатньо великих успіхів. Ми построїли за всю нашу каденцію, всю нашу діяльність, ми построїли більше 1,2 гігаватта сонячних електростанцій. Також у нас багато сервісних різних функцій, які йдуть по поводу обслуговування цих сонячних електростанцій. Начиная с 2009 года, когда создалась компания, за эти 12 лет мы прошли очень большую дорогу. У нас менялись бизнес-модели, у нас менялись разные времена, когда было плохо, когда было хорошо, были кризисы, были достижения, триумфы. Дело в том, что мы начинали не как компания, которая занимается возобновляемой энергетикой, мы начинали как компания, которая занимается консалтингом, высоковольтными сетями, системой распределения. И в 2012 году, когда мы впервые начали работать именно с солнечной электростанцией, начали появляться другие идеи. И в 2017 году мы полностью сконцентрировались, всю свою деятельность сфокусировали только над работой с возобновляемой энергетикой, потому что появилась осознанная большая цель. И эта цель – это то, что мы называем 100% renewables. Это желание заместить традиционную генерацию на ископаемых источниках на возобновляемую. До 2020 року у новинах доволі часто лунали гучні заяви про те, що в Україні буде інвестовано черговий мільярд євро на встановлення сонячних електростанцій. Однак скептики відновлюваної енергетики, вони говорять, що ці інвестиції зазвичай, вони по факту складаються з закупівлі обладнання, яке закуповується за кордоном, наприклад, в Китаї, і лише невелика частина від загального озвученого їхнього розміру, вона припадає на Україну. Тобто загалом це може бути 5% від загального озвученого розміру інвестицій. Що б ви відповіли таким скептикам? Що я хочу відповісти? У 2019 році в нашій компанії працювало 5 тисяч чоловік. З достатньо хорошим рівнем заробітної плати, який дозволяв нам привлекати сотрудників із Польщі. Тобто к нам сотрудники повернулися із Польщі, работали у нас. При этом только в 2019 году нам удалось построить около 120 мегаватт солнечных электростанций, которые были собраны только из украинских комплектующих. Это касательно и солнечных батарей, которые мы производили, инверторных станций, опорных металлоконструкций, кабельной продукции, ну и дальше по мелочи. Мы говорили, что компания начала с встановлення сонячних панелей, потім, я так знаю, що був завод по виробництву сонячних панелей. Тепер компанія займається в тому числі і обслуговуванням, тобто диспетчеризацією. Можете нам коротко сказати про ці напрямки діяльності компанії? Звісно. Наш диспетчерський центр, компанія NES Service, одна із компаній нашої групи, вона займається іменно обслуговуванням сонячних електростанцій, підтриманням їх в максимально эффективном работоспособном состоянии. Также занимается диспетчеризацией и управлением. Мы работаем напрямую с НЭК Укрэнерго. Мы выполняем команды НЭК Укрэнерго.
Компанія НЕС здійснює одночасне управління понад сотнею сонячних електростанцій. Загальна їх потужність перевищує 1,3 гігаватти, що майже 23% від всієї потужності промислових сонячних електростанцій, встановлених в Україні. І це управління здійснюється з цієї диспетчерської кімнати. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, в чому полягає диспетчерська допомога компанії NES Service? Завдання оперативно-диспетчерського центру, де ми зараз знаходимося, першочергово це декілька основних контроль за декількома основними параметрами роботи станції. Тобто це супровід і комунікація з оператором мережі, з оперативно-диспетчерським персоналом оператора мережі, онлайн-контроль роботи станції, а також регулювання параметрів роботи станції при необхідності виникнення різних режимів роботи мережі та цих об'єктів. Ми можемо, до прикладу, відкрити от станцію, яка знаходиться в Затоці, і побачити, і ви, можливо, прокоментуєте, так, що ми можемо бачити стосовно цієї станції. То тут ми бачимо онлайн-показники по напрузі, по струму, по частоті. А також струми, температуру IGBT-модуля, силової частини інвертора. І виведено сюди контроль за сигналізацією або таблиця несправності. Ну, ми бачимо тут же ж онлайн, ми можемо побачити, що номінальна потужність станції у нас складає 3,5 МВт, а миттєва потужність – це 0,4. Тобто зараз хмарно, сонця майже немає. А яке програмне забезпечення використовує компанія NES Service для такої діяльності? Диспетчер, який є споживачем нашого програмного комплексу, який називається PV-SCADA. Це верхній рівень автоматизованої системи управління технологічним процесом. Контролює більшість, майже всі параметри роботи фотоелектричної станції. Це цілий комплекс нашої власної розробки, який постійно знаходиться у допрацюванні згідно з вимогами кінцевого споживача, диспетчера або замовника нашого. Відомим є фактом, що енергосистема повинна бути завжди збалансованою. Це означає, що в один певний момент часу в енергосистемі повинно бути стільки електроенергії, скільки споживається споживачам. Кажуть, що потреби України в потужностях з балансування енергоринку складають від 1 до 2 гігаватт. Компанія НЕС активно рухається в напрямку, щоб забезпечити цю потребу країни. Нужно сказать, что это полностью экспериментальная установка. Она полностью работоспособна, она выполняет все необходимые функции. Но мы должны говорить, что это только эксперимент, и это первая наша производственная единица. Мы разрабатываем следующую версию батарейного кластера. Эта батарейная система, она использует полностью все наше программное обеспечение и предлагает в абсолютном автоматическом режиме все необходимые услуги для энергосистемы страны. Установка займає невеликі розміри, і для звичайного глядача було би цікаво зрозуміти, що цей великий пауербанк і велика батарейка, який можна назвати, скільки б можна було би телефонів, мобільних пристроїв зарядити від неї одномоментно. Ну, если рассматривать вот эту установку как power bank, ну, я, наверное, не ошибусь, если бы сказал, что порядка 100 тысяч телефонов можно было бы от него зарядить. На вашу думку, такі установки, вони будуть цікаві лише для промислових споживачів? Чи можливо, як, наприклад, сонячні станції, які ставлять у домогосподарствах на даху будинків, вони можуть бути цікавими і для звичайних громадян, як варіант ведення бізнесу? Подобні речі, звісно, можуть використовуватися і для частних домохозяйств, ну, в значительно меншому масштабі, тому що 1 мегаватт для частного домохозяйства, ну, це слишком уж много. Місія компанії НЕС та ваша особисто – це забезпечити, щоб Україна на 100% перейшла на виробництво електроенергії з відновлюваних джерел. Скажіть, будь ласка, чому звичайний рядовий громадянин України повинен підтримувати таку ідею? Здесь три аспекти. Перший аспект – це тому, що це економічно вигідно. Це електроенергія із сонця,
это наиболее дешевая электроэнергия, которая может быть в перспективе. Потому что прямое преобразование солнечной энергии в электрическую. Второй аспект – это экологический. И третий аспект – это климатические изменения. Чем быстрее мы перестанем использовать средства производства, которые выбрасывают парниковые газы, тем меньше влияние кліматичних змін ми можемо ожидати. Пишіть в коментарях до цього відео, чи підтримуєте ви перехід України на виробництво електроенергії на 100% з відновлюваних джерел. Ми були у гостях у Сергія Шикалова, гендиректора та співвласника компанії НЕС. Дякую вам, пане Сергію, за ваш час. Дякую вам. Мене звати Андрій Жупанин, і ви дивитеся мій авторський проект «Енергія змін». Моя мета – довести, що енергетика – це не тільки газ, тепло чи електроенергія у вашій оселі. Це набагато більше та набагато цікавіше. Саме задля цього ми подорожуємо Україною в пошуках цікавих енергетичних об'єктів та розповідаємо вам про них простими словами. У попередніх 4 серіях ми відвідали Житомирщину. І цікаві відео з класних енергетичних об'єктів ви можете переглянути на нашій сторінці в Ютубі. До речі, лайкайте, підписуйтеся і коментуйте. Так ми будемо знати, що ми робимо цю справу не даремно.